починав все світ. Хто міг, той підіймав все це і йшов. Йшов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре. Кожна людина, всі зміни повинна починати з себе. І коли ми будемо відповідальні за себе, за свої вчинки, тоді і в державі буде такі зміни, які повинні бути, які ми всі потребуємо. Привіт. Перше, це дякую організаторам за чудове проведення туру змін. Незважаючи на те, що це був перший заїзд, скажімо так, все супер. Дякую. Отримав я безцінний досвід, зокрема. І я відчув, що це дало мені сили і натхнення йти далі. Не падати духом. Показувати приклад своїм підлеглим, товаришам. Дякую. Я впевнена в тому, що кожен, хто повернувся з туру змін, скаже, що це було круто. Це було неймовірно круто, насправді. Особисто я для себе отримала навіть більше, ніж сподівалася. Зміцнилася моя віра в те, що все буде добре в Україні, тому що я довіряю пану Святославу, я довіряю команді, а ще більше я довіряю тим людям, яких я зустріла, тим історіям, які я почула. Це неймовірні люди, які заслуговують жити класно і які готові для цього щось робити. Вони готові міняти Україну, і це мене зарядило повністю. Я повна сил і енергії, я готова боротися далі, я готова їхати ще в один тур, я готова міняти щось в себе на місці. Я хочу всім дуже сильно подякувати нашій команді, хочу подякувати Тані, всім, хто був з нами в автобусі, всім, кого я зустріла. Ви неймовірні. Дякую. Хочу подякувати «Голосу» за можливість долучитися до справжнього мега-крутого туру змін, стати його учасником першої хвилі, такої експериментальної. Все було дуже-дуже круто. Це була нереально крута можливість подорожувати Україною, знайомитися, спілкуватися з людьми. Я вдячний туру за знайомство з людьми з різних куточків України, з якими і надалі я спілкуюсь. Хочу подякувати всім учасникам, всім організаторам. Ви нереально круті люди, мені було приємно знайомство з вами. І п'ятий автобус, ми найкращі, ми найшаленіші, і цей тиждень був нереально крутий з вами. І я вирішила долучитися до туру змін, тому що щось всередині мені сказало мені, що я не маю права стояти на місці, я повинна щось робити для своєї країни. Коли я долучилася до цього туру, я не пожалкувала жодної хвилини. Я була в першому турі, я була в другому турі, я буду в третьому турі, і я сподіваюся, що я буду в четвертому і п'ятому. Отже, я повернувся додому. Дякую вам за неймовірний тиждень в автобусі. Було дуже цікаво. Як на мене, то я отримав дуже багато нового. Покращив українську мову, дізнався нові факти. Навіть виписав декілька нових слів, які навіть ніколи не чув. Бажаю вам успіхів там, де ви живете, в ваших родинах, на роботі, в колі друзів. Я впевнений, що в нашій країні все зміниться, і ми з вами з гордістю будемо згадувати цей час, проведений разом. Успіхів вам! І окремо дяка Тані. Ти реально крута. Дякую тобі. Тільки позитивні емоції, пророблено багато роботи і дуже-дуже приємні люди, класні знайомства. І, звичайно, насправді ми всі віримо у успіх Святослава Вакарчука і його команди. І бажаємо набрати чим-чим найбільше відсотків і змінити країну разом. Човен, невеликий човен, хвилями гойдає.